І про ситуацію на фронті та прогнози щодо подальшого розвитку війни ми поговоримо зараз із нашим гостем. Дмитро Снігірьов, військовий експерт, доєднується до нас. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Кілька днів поспіль під обстрілами Запорізька АЕС. Об'єкт вже 5 місяців, як захоплений російськими військами. Про катастрофічні наслідки вибуху на АЕС попереджають і в Енергоатомі, і в Офісі Президента, і закликають світ змусити Кремль вивести війська з території АЕС. От одне з останніх влучань було поблизу сховища з ядерними відходами. От як ви гадаєте, яка ціль росіян, враховуючи те, що вони теж там перебувають? Власне, варто говорити про те, що тактика росіян – це тактика ядерного шантажу. І в першу чергу це стосується країн Заходу. Давайте подивимося на передісторію подій. Раніше росіяни використовували тактику залякування виключно українського цивільного населення. Це стосується подій в Бучі, Ірпіні та всіх інших. Потім, зрозумівши, що дух українського народу в моменті супротиву російській агресії зламати не можна, перейшли до тактики виключно ракетного терору. Причому удари наносилися по об'єктах житлової інфраструктури. Знов таки з метою залякати цивільне населення. Тактика, знов таки, мала провальний характер для російських окупантів. Відповідно, росіяни, зрозумівши це, перейшли до тактики вже ядерного шантажу, в першу чергу країн Заходу, таким чином змушуючи і тиснувши, власне, на політичні проводи цих країн з метою змусити Україну пристати на так звані мирні перемовини, але за російським сценарієм. Як ви слушно зауважили, наразі основна небезпека – це ядерне сховище. Справа в тім, що це одна з найбільших ядерних сховищ на території Європейського континенту. Відповідно, якщо будуть негативні наслідки, то це торкнеться не тільки України, але в першу чергу країн Європи. І те, що відбувається поблизу і на території, я підкреслюю, самої Запорізької атомної електростанції, свідчить про те, що Російська Федерація використовує цей об'єкт не лише як місце для базування своєї важкої бронетехніки і особового складу, але й в першу чергу як місце для нанесення ударів по інфраструктурі українських міст, прекрасно розуміючи, що власне відплатного вогню з боку української сторони не буде. Але от як гадаєте, за вашими прогнозами, чи може світ реально змусити їх вивести звідти війська або припинити принаймні обстріли? Українській стороні на міжнародній арені, на мою думку, варто наполягати на тому, що ядерні об'єкти, які знаходяться, власне, в зоні бойових дій, причому не тільки ядерні об'єкти, але й інші об'єкти критичної інфраструктури, йдеться про захоплення ТЕС, мають перейти під контроль міжнародних інституцій. Мовиться навіть не про введення міжнародного військового контингенту, але Російська Федерація має допустити міжнародних спостерігачів і забезпечити безперебійну життєдіяльність всіх критичних об'єктів інфраструктури. Тобто українська сторона має наполягати на введенні на територію цих об'єктів представників третіх країн. І в першу чергу це мають бути представники МАГАТЕ. Це стосується Запорізької атомної станції. До речі, позиція МАГАТЕ досить чітка і жорстка. Вони півроку вимагають від Російської Федерації допуску на ядерні об'єкти. Відповідно, наразі Україна має всі підстави говорити вже з трибуни Радбезу ООН про те, що Росія є не просто країною-спонсором тероризму, а безпосередньо країною тероризму, наполягаючи саме на ядерному шантажу і на тих небезпечних наслідках для країн світу. От якщо переходимо вже до Запоріжжя, Мелітополь, Південь – це ті ділянки, на яких останнім часом фіксують рух колон російської техніки. Чи можна говорити про те, що російські війська зміщують свої цілі для атак зі Сходу на Південь? І от наскільки дійсно реальний наступ на Запоріжжя? А що ще вказує, окрім стягнення сил і створення нових батальйонно-тактичних груп? Ну, власне, варто говорити про те, що зоною уваги російських окупаційних військ, крім Запоріжжя, Херсона, є і Донецька область. Напрям наступу відбувається
практично по 7 основних пунктах оборони українського війська. Тому говорити про те, що російські війська змінили пріоритет, ні. На мою думку, Донецький напрямок залишається ключовим. Я пояснюю, чому. Справа тим, що цілею другого етапу так званої спецоперації окупаційних військ був вихід саме на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей. Він досі не виконаний. Відповідно, Російській Федерації треба продавати, так би мовити, щось внутрішньому споживачеві. І тут вихід, скажімо так, активізація боєзіткнень Запорізької області буде незрозуміла в першу чергу для мешканців самої Російської Федерації. Що стосується Херсонських областей, Херсонської і Запорізької області, то дійсно відбувається передислокація, причому зафіксована передислокація як силових районів Російської Федерації. Мовиться про перекидання паромом Єськ, Маріуполь, додаткових підрозділів і техніки. До 20 одиниць прибуває в порт міста Маріуполь. Так, відповідно, і передислокація з території глибинних районів Російської Федерації на правобережжя Херсонської області з метою утримати, власне, свої позиції. Не мовиться про контрнаступ, мовиться про намагання російських військ утримати території і, відповідно, унеможливити подальше просування Збройних сил України. Якщо ми подивимося, за останні два тижні Збройні сили України звільнили декілька населених пунктів на території Херсонських і Запорізьких областей. В Херсонській області загальна кількість звільнених, деокупованих населених пунктів приблизно до 55. Тобто ми можемо говорити про поступовий характер звільнення тимчасово окупованих територій. Не тільки Херсонської, але й відповідно Запорізьких областей. Давайте до гарних новин. От щойно стало відомо, міський голова Мелітополя повідомив Федоров про те, що хаймерси дуже влучно спрацювали і сьогодні, і було знищено до 100 осіб особового складу російських військ та техніка спалена. Оці удари по мостах, складах боєприпасів. Цієї ночі теж вони в соцмережах були опубліковані відео з палаючими ударами по Антонівському мосту. Наскільки вони виснажують, знекровлюють війська ворога, ослаблюють? І в цьому контексті, у разі, якщо Україна, коли Україна отримає снаряди для хаймерсів на дальність 300 кілометрів, от чого це дозволить нам досягти? Буде Керченський після Антонівського? Так, звичайно. Варто говорити про те, що наразі Україна змістила акценти. Взяти під контроль, вогневий контроль, всі основні логістичні складові окупаційної армії. Мовиться не тільки про Херсонську область, де, власне, три мости – це Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний, відповідно, залізничне сполучення по дамбі Новокаховської ГЕС. Але й наносяться удари в першу чергу по логістичній складовій окупаційній армії в тилових районах на відстані до 100 кілометрів. Взагалі, наразі, за допомогою американських хаймерсів, відповідно, РСЗВ Марс-2 виробництва Німеччини, знищено до 50 складів і, відповідно, баз накопичення окупаційних військ. Вражаючі цифри. І варто говорити про те, що характер постачання РСЗВ він буде продовжений. Тим більше, враховуючи заяви Сполучених Штатів, що найближчим часом нам нададуть черговий пакет військово-технічної допомоги на суму приблизно 1 мільярд доларів. Якщо говорити про продовження цієї тактики, то відповідно порушення логістичної складової окупаційної армії створює передумови для успішного контрнаступу Збройних сил України. В першу чергу в Херсонській області, коли угрупування росіян, яке розташоване на правобережжі, буде фактично відрізано від основних баз постачання і логістичної складової окупаційної армії. Себто буде використана тактика видавлювання російських військ, що дасть можливість унеможливити чисельні втрати особовому складі української армії, техніці і відповідно озброєнні. Я вам дякую за відповіді. Дякую, що в такий ранковий час ви до нас доєдналися. До нових з вами зустрічей от в такому форматі. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт.